Завулаєш у темінь досить, закричиш поза 100 вітрів, і до тебе не прийде осінь, прийде травень, і буде спів, з пересердя затраснеш хату в 30 з чимось квадратних М. Забагато вже, забагато. Це ж життя, не дивертисмент, хай хриплять вчителі і дурні, ти ж не вчора, сьогодні є. Ти не хочеш вклонятись будням, бо живеш тільки раз, і все. Ти душею давно у росах, помарше ще живим, живим, загукаєш у темінь досить і зільєшся зі звуком отим.